безпеці пішоходів, водіїв велосипедів, електросамокатів, скейтбордів у громадському транспорті навчали школярів в Ужгороді. У рамках Європейського тижня мобільності розгорнули спеціальні облаштовані локації на площі Богдана Хмельницького. Триматися дуже кріпко, якщо самокат дуже швидко поїде, якщо не триматися дуже обережно, то можна впасти самокат і собі ногу розбити. Мені все сподобало. Ми робимо кросворд, щоб отримати подарунок. Інтересно подумати. Мені дуже цікаво тут, інтересно. Я буду знати правила, і нам дали головоломки такі для головоломки. Не тільки розказали у доступній формі, а й показали дітлахам правила дорожнього руху та поведінки на дорогах та пішохідних зонах. Для цього залучили фахівців. Знайомлення з електросамокатом, проходимо таку невеличку тестову доріжку, маневрування між фішками. А четвертий? Це, ну, щоб люди більше ознайомилися з електросамокатом, більш там правильно використовувати, як його. Інструктаж проведемо, нагадаємо правила дорожнього руху і де можна пересуватися на електросамокатах. Саме вразлива категорія у нас – це є наші діти. Так? Тобто вони, тим паче цей віковий ценз, який вони вже гуляють, виходять на вулицю, самі проводять у вечірній час доби. Тому ми в першу чергу будемо акцентувати по правилам дорожнього руху, потім будемо розповідати про флікери, світовідбиваючі елементи і як діти повинні поводитися на дорозі, щоб не зашкодити своєму життю і здоров'ю. Прийнятий закон, що це зобов'язання батьків давати своїм дітям світовідбиваючі елементи, і їх повинно бути на дорозі видно. Тому всім батькам рекомендуємо. Пропагування і виховання у дітей розуміння, що ходіння пішки, велосипеди та користування громадським транспортом – це майбутнє. Саме такий основний меседж Європейського тижня мобільності. Треба відмовлятися від автомобілів. Ви сьогодні могли помітити, що майже всі діти підняли руки, всі мають велосипеди. Місту треба створювати умови, щоб було краще, простіше і комфортніше велосипедистам, пішоходам. А дітям з батьками треба частіше використовувати цей транспорт. Привернути увагу наших дітей, ну, взагалі, ужгородців, молодь нашого міста до альтернативних, значить, випадків пересування по місту. Це і здоровий спосіб життя, це і десь більше перебувати на свіжому повітрі. І фактично розвантажити частину, особливо центральну частину міста, щоб користуватися саме громадським транспортом. У нас понад 15 тисяч дітей навчається в школах і більше 5 тисяч дошкільних навчальних закладах. І дає гарні вулиці, дає гарні тротуари, звичайно, освітлені, там можна безпечно підійти до цього чи іншого навчального закладу. І саме з цією метою ми проводимо цей тиждень мобільності. День без авто 22 вересня оголошено в Україні. При наявності водійського посвідчення і прав містяни зможуть безкоштовно скористатися муніципальним транспортом або ж пройтися пішки чи скористатись альтернативними пересувними засобами.